Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська, сурдопереклад Тетяна Міснікова. І коротко про основні теми випуску. Легковик та вантажівка зіткнулися на трасі М14. Є травмовані. Літаки та гвинтокрили піднялись у небо. У Миколаєві стартувала повітряна складова міжнародних навчань «Сібриз-2019». Депутати погодились прийняти кінотеатр «Іскра» на баланс міста. На трасі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовський зіткнулися легковик «ДЕО Ланус» та вантажівка «Мерседес-Бенц». Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні близько опівдня. Двоє пасажирів легковика – 44-річна жінка та 8-річна дівчинка – змогли вибратися з автівки-самотужки. 45-річного водія легковика рятувальникам довелось деблокувати з авто. На цих кадрах ви бачите, як рятувальники витягають травмованого водія легковика із автівки. Його та двох пасажирок «ДЕО Лануса» доставили до лікарні. За словами речниці обласного управління охорони здоров'я Ангеліни Кріхелі, про стан травмованих зможуть розповісти тільки завтра. Ми слідкуватимемо за перебігом подій. Десантування, евакуація поранених, польоти на гранично-низьких висотах. У Миколаєві стартувала повітряна складова міжнародних військових навчань «Сібриз-2019». Кульбакинське литовище сьогодні, за легендою навчань, тут засів умовний ворог. Вибивати його вирішили з повітря. Перший удар наносять два гвинтокрили Мі-14. Висота гранично-низька. Екіпажі імітують обстріл позицій ворога. На черзі десант. Бійців транспортують на місце в 26-х анах. Задача – добити тих, хто вцілів після удару з повітря. Після бойового зіткнення у десанту є поранені. Їх евакуює гелікоптер К-226, обладнаний лебідкою. Противник підтягує у сектор важку техніку. В повітря підіймаються штурмовики Су-25 Збройних сил України. Обидва літаки йдуть бриючим польотом, атакують умовного ворога. Чи всі ворожі сили та техніка знищені, перевіряє американський патрульний літак Пі-8 «Посейдон». Цьогоріч цей літак – єдиний з американського боку, який бере участь у навчаннях. На Кульбакинському литовищі він не сідав. Пі-8 – це одна з наших останніх розробок. І ми спеціально взяли один з цих літаків для участі у цих навчаннях. Я вважаю, що головне – це не кількість літаків або гвинтокрилів, а рівень навичок пілотів, які ними керують. І в цих навчаннях зараз і до цього я дуже вражений високим рівнем українських пілотів. Участь у навчаннях з боку України взяли пілоти наступних сил та служб. У складі авіаційного компонента України приймає участь авіація військово-морських сил, повітряних сил, армійська авіація та авіація Державної прикордонної служби. Я повністю задоволений підготовкою наших льотчиків. І я думаю, що вони покажуть гарний результат по результату нашого навчання. 23-річний Віктор Кобринський – льотчик-штурман гвинтокрилу Мі-14. Літає 4 роки. Розповідає про навчання. Так, звичайно, ми обмінялися деяким досвідом. Також ми весь час постійно тренуємося і постійно ми готуємося до виконання деяких поставлених завдань. Наприклад, знаходження, пошук підводних човнів, евакуація поранених з суші, з води, також забезпечення перевезення вантажів та пасажирів на кораблі на інші локації. У повітряній складовій задіяли 13 літаків та 10 гвинтокрилів. Загалом у україно-американських навчаннях «Сібриз-2019» беруть участь військові з 19 країн. Від України задіяли понад 3 тисячі бійців. Водна складова триває одночасно з повітряною. Залишається ще сухопутна. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини UA Миколаїв.
Кінотеатр «Іскра» прийняли до комунальної власності міста. Таке рішення сьогодні прийняли депутати міськради під час 52-ї сесії. За 28, проти 1, утрималось 2, не голосувало 1, всього 32, рішення прийнято. Дякую, колеги. Це безумовне, це згода міської ради на передачу до комунальної власності. Насправді вже є ініціатива міської ради щодо передачі цього об'єкту до комунальної власності, але для того, щоб певне визначити позицію міської ради щодо цього питання, ми винесли виконавчі органи на розгляд міської ради це питання. Міська рада підтримала. Це означає, що є політична воля прийняти до комунальної власності цей об'єкт, який має соціальне значення для нашого міста. Тільки рішення обласної ради – це визначальне рішення. Згода міської ради – це лише визначення політичної волі, що є готовність прийняти цей об'єкт. А фактична передача буде здійснюватись виключно після прийняття відповідного рішення обласною радою Миколаївською. Якщо буде відповідне рішення обласної ради, буде створена відповідна комісія, і ця комісія буде розглянути питання прийняття до комунальної власності. Ми усе знаємо, що цей об'єкт користувався та будувався як кінотеатр. У такій формі використання цього об'єкта неможливо. Отже, ми чекаємо пропозиції з галузевих управлінь з метою визначення, яке використання подальше може бути. І виходячи з фінансових можливостей нашого бюджету на наступний рік, буде запропоновано відповідне використання. Це може бути капітальний ремонт от у таких геометричних розмірах або створення більш масштабного проєкту. Нагадаємо, у 2012 році з міської комунальної власності будівлю кінотеатру передали на баланс області. Там планували розмістити філармонію. За 800 тисяч гривень з обласного бюджету було зроблено проєкт реконструкції та виготовлено кошторисну документацію. Зараз напівзруйнована будівля знаходиться на балансі управління культури Миколаївської обласної державної адміністрації. Протягом травня-червня поточного року там відбулось 4 пожежі. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко пропонувала виставити колишній кінотеатр на аукціон або повернути до комунальної власності територіальної громади Миколаєва, що сьогодні і відбулось. За фактом бездіяльності посадових осіб Миколаївської державної адміністрації та обласної ради, яка призвела до пограбування комунікацій та руйнування елементів будівлі кінотеатру «Іскра», у поліції відкрито кримінальне провадження. На розі вулиць Московської та Адмірала Макарова розпочались ремонтні роботи. Готуються замінити трубопровід. В опалювальному сезоні це допоможе уникнути аварій на ділянці, говорить фахівець зі зв'язків з громадськістю приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» Олена Міщенко. Людмила Лук'янченко на вулиці Московській живе 60 років. Говорить, вже не пам'ятає літа, коли б не переривали дорогу. Кожен рік перерито. Щороку перерито, щороку. Щойно літо починається, все. І як перериють, це місяці два, два з половиною. Треба замінити труби. Труби вже ось, уявіть, можна підняти документацію, коли взагалі ТЕЦ проклала магістраль. Ось вони як проклали магістраль. Ось я ж кажу, 30-35 років, як вони ремонтують магістраль. Дмитро Сергієнко – таксист. Чоловік каже, через постійні перекриття в центрі міста, зокрема вулиці Московської, втрачає клієнтів. Якщо чесно, я не встигаю за ними слідити.
Якщо чесно, то я не встигаю за ними стежити. Рано вранці їдеш одне, о 12-й годині інше, потім ввечері вже зовсім інше. Тобто всі вулиці, практично, особливо Московська, Чигирина, це вулиці, які не передбачувані. Тому хотілося б, звичайно, щоб якось краще керівництво ставилось до цього з розумінням до водіїв. Телекомунікації на вулиці Московській прокладені у 60-ті роки минулого століття. Серед причин – зношення труб мереж, розташування поряд з трубами ТЕЦ, інших комунікацій та пориви на них, говорить фахівець із зв'язків з громадськістю ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» Олена Міщенко. З сьогоднішнього дня розпочались ремонтні роботи на перетині вулиць Московська та Макарова. Там зараз тривають земляні роботи, а надалі планується заміна трубопроводу діаметром 530 мм. Остаточні обсяги роботи будуть уточнені після дефектації, але планується замінити приблизно 20 метрів труб, може навіть і більше. Всі роботи з відновлення дорожнього покриття, засипки, асфальтування – все це виконують фахівці ТЕЦ. Що ці роботи дадуть у майбутньому, то це дасть нам можливість уникнути аварії на цій ділянці в опалювальному сезоні. Всі роботи ТЕЦ виконує власними силами та за свої гроші. Труби для заміни мають. Вартість ремонту буде відома після закінчення робіт. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. З 1 липня в Україні перераховуються пенсії. Які категорії громадян отримуватимуть більше та наскільки, розповіла сьогодні під час брифінгу начальниця Головного управління Пенсійного фонду в Миколаївській області Олена Сичугова. З початку року це вже п'ятий перерахунок пенсій. Мінімальний розмір пенсії для осіб, які мають необхідний стаж, жінки 30 років, чоловіки 35 років. Мінімальний розмір пенсії таких осіб з урахуванням всіх надбавок і підвищень, крім пенсії за особливі заслуги, становить не менше 2000 гривень. Для інвалідів війни першої групи ця надбавка, тобто цей розмір мінімальної пенсії становить 650% від прожиткового мінімуму, тобто 10 166 гривень. До цього підвищення становило 285%. Тобто доплата склала понад 5800 гривень. Для другої групи відсоток становить 525. До цього був 255% підвищення на рівні 4393 гривень. Третя група – це 360%. На сьогодні вона становить 5630 гривень 40 копійок. Відповідно, доплата становить 2262 гривні. Учасниками заходів у рамках проєкту польсько-українського обміну учнівської молоді стали школярі з Миколаївської області. У рамках проєкту польсько-українського обміну молоді учні Баштанської гімназії побували в місті Бартошиці на півночі Польщі, а польські школярі з Вармінсько-Мазурського воєводства відвідали Баштанку. Коли ми там презентували програму художню, ми виступали в вишиванках, вчителі також. І що цікавого, що хіба наше перебування вплинуло на свідомість дітей і вчителів, що вони від цього моменту також закладали вишиванки. Я пам'ятаю телефон від пані Олени Кушни, яка дзвонить і каже: «Люба, знаєш що, ми вже не маємо проблем з одягом, тому що в нас вже тепер на кожне свято вчителі закладають вишиванки». А що коли я розповіла, що ми їздимо в Каню з дітьми, тоді пані директор каже: «А як же ж, а наші діти ще ніколи в Каневі не були, аж вони з Баштанки». Один із напрямків роботи в рамках польсько-українського обміну – уроки онлайн з Україною, під час яких учні Бартошицької школи спілкуються по скайпу з відвідувачами українських бібліотек. У школі імені Лесі Українки в Бартошицях навчаються понад 140 учнів. Це нащадки українців, яких примусово переселили на північ Польщі в 1947 році під час операції «Вісла». Чудо над Віслою було можливе завдяки першому, хіба за довгі часи, починаючи від Сагайдачного, польсько-українському примиренні, коли стрільці село на Петлюри і легіоністи Пілсудського спільно стали проти московського ворога. На базі школи з українською мовою навчання в Бартошицях у 2014 році створили благодійний комітет «Разом з Україною». Учасники організації збирають гроші для лікування військовослужбовців, які отримали поранення під час бойових дій на сході України.
Приїжджає на один тур біля 30 військових наших воїнів і там 3-4 тижні вони реабілітуються. Наші діти тоді за кожним разом відвідують, дарують їм українську пісню, ну це, що можуть спілкуватися з ними, це також своєрідна допомога. Від молодих хлопців, яким 23-24 роки, вони говорили, знаєте, пані, як ми бачимо таких дітей українських, що вони тут в чужині плекають рідну мову, пісню, культуру, нам не шкода було нашого життя, нашого здоров'я віддавати. Тетяна Бакоцька, Костянтин Ликов, новини ЮА Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. До наступних зустрічей.